Росіяни продовжують спроби оточити Авдіївку, зайти у місто після початку повномасштабного вторгнення. Їм так і не вдалося, тому єдиний їхній нинішній план – це обійти місто з флангів. Яка там нині ситуація, поговоримо із начальником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем. Пане Віталію, добрий ранок вам. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Розкажіть, чи є якісь зміни по лінії фронту довкола Авдіївки за останній час? Дякувати Збройним силам України, які боронять наше місто, змін, скажімо так, в гіршу сторону немає. Дійсно, зараз є певна, скажімо, активізація саме в цій тактиці по оточенні міста у ворога. Але ж, не знаю, ну, місяці 4 крайній раз вони мали якийсь невеличкий успіх саме в цій тактиці. Штурмують, звичайно, кожного дня відбуваються штурмові дії по декілька разів із півдня, із півночі. Але ж хлопці міцно тримаються, відбивають. Якісь оперативні можливості, якщо є контратакувати, вони однозначно це роблять. І є в цьому напрямку певні успіхи. Невеличкі, але є. Ви також нещодавно розповідали про те, що обстріли самого міста стали, якщо не частішими, то довшими. Як із цим зараз? Так, дійсно, кількість обстрілів докорінно вона не змінилась, як було від 15 до 30, так і залишається в цілому. Але ж, якщо раніше вони були там 10-15 хвилин, іноді 5 хвилин, то зараз іноді більше години відбувається. Ну, до прикладу, вже навіть сьогодні 5:35 почався масований обстріл, і він відбувся до 6 майже 30, тобто майже годину били. Ну, а далі 6:35 в іншій частині міста завелись і до 7:05 були. Ну, тобто обстріли стали набагато довшими. А з чим ви це пов'язуєте? Підвезли снаряди окупантам? Чи якою може бути мета от таких ударів по місту? Схоже, що так. Все-таки підвезли вони БК. Певна проблематика в них була з логістикою, коли наші трошки їх там набили. Бововна була і в Ясиноваті, і в Донецьку, і в Макіївці. То зараз, скоріш за все, трошки підвезли. Ну, впевнений, що хлопці це все відслідковують. Зараз там пару днів і цю історію вони трошки погасли. А що за підрозділи довкола Авдіївки російські нині воюють? Ну, звичайно, що 9-й полк морської піхоти, який раніше зайшов до нас, десь, ну, вже, мабуть, більше, ніж місяць. Це був резервний полк, який базувався в Нікольському під Маріуполем. Вони воюють. 31 липня на Верхньоторецьке зайшов шторм Z. І от з того моменту, саме на півдні від, вірніше, на півночі від міста, вони штурмують кожного дня. І вдень, і вночі. Є полонені, як з числа і цього ПВК «Шторм Z», так і з цього особового складу морської піхоти. Звичайна п'ятнашка, яка нікуди не дівалась, вона є на місці. Вони тримають промку так звану нашу Авдіївську. Особливо нічого там, скажімо, не активнічають. Але тим не менш вони є і іноді щось намагаються вони там, ну, суто артилерію працювати, але серйозно нічого загрози з боку промки нема. Вони туди не лізуть, розуміється, вона, ну, просто неприступна для них. Ну і звичайно є ДНР, армійський корпус званий, не без того. Останнім часом видно, що навіть по полоненим, що скоріше за все, цей перший армійський корпус ДНР, він же поповнюється з, скажімо так, представників колишніх, да, там, громадян України з Криму, з окупованих територій також є. Полонені, про яких ви говорите, як вони пояснюють свою участь у війні? Як вони тут опинилися? Для чого? Ну, здебільшого полонені, які беруться, це вже або, знаєте, такі, ну, яких брали вже чи дуже серйозними контузіями. Ну, багато з них не здаються в полон. Вони просто намагаються себе там чи підірвати, чи вбити себе. А ті, що здаються, ну, ну, нічого нового. Розказують різні нісенітниці. Вони не знали, вони не думали. Вони думали, що десь будуть в тилах. І взагалі не хотіли. Ну, а хто і відверто каже, що йшли за гроші.
Ну, то й знаходять свою нагороду, зрештою. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, з яким традиційно ми говоримо зранку, аби дізнатися, яка ситуація у цьому місці, яке знаходиться під регулярним російським вогнем. Як пан Віталій нам каже, що по годині просто почали вже обстрілювати. Сьогодні зранку вже було два обстріли, але місто тримається.